Українська команда завоювала перше золото на змаганнях ігри на скорних в Канаді. У забігові на 1,5 кілометра переміг киянин Олег Зимніков. І одразу після золота українцям вдалося вибороти срібло. Олександр Ткаченко з Чернігова посів друге місце в забігові на 400 метрів. Це вже третя медаль в арсеналі української збірної. Раніше бронзу здобув лучанин Сергій Торчинський у штовханні ядра. Цього року Україна вперше отримала право брати участь у іграх нескорених. Це аналог паралімпійських ігор для ветеранів.